Що подарувати на 14 лютого? Це запитання вже потрапило у топ-запитів у пошукових системах. Насправді ж, винаходити велосипед у цьому випадку зовсім не варто, тому що всі дівчата полюбляють солодощі, квіти та м'які іграшки у будь-якій комбінації та у різних варіаціях. Звісно, потім вони їх фотографують та викладають у різні соціальні мережі, але то вже зовсім інша історія. А от про те, як вбити відразу двох зайців і подарувати відразу і букет, і солодощі, ми вам зараз покажемо та розкажемо разом з нашою гостею, майстриною Наталією Рябчин. Доброго ранку. Отже, і вам доброго. З чого почалося ваше таке захоплення, скажімо так, таким, не знаю, квітковим, цукерковим, напевно, букетами? Мабуть, років 12 назад перший букет подарувала своєму синові. Саме з цукерками. Ось так, цукерками, я говорила про дівчаток, а виявляється? А виявляється, ось так, буває. Не тільки дівчатам. Що це за привід такий? А просто так. Ще не було привіда. Можна ж дарувати не обов'язково під якусь дату. Так. Можна просто так. І це серця. Дуже гарно. Від щирого серця. І завжди просто так. Це найкращий привід для того, щоб привітати і подарувати гарний настрій іншій людині. Власне, хотілося б трохи поговорити про те, що зараз наші глядачі бачать на столі. Що зазвичай використовують для букетів? Для букетів, да, все, що завгодно. Можна тканину, можна гофропапір, креп. Різні буси, різний, самий різноманітний декор. Навіть ось, бачите, дротики. Ой, це такі в квітковому магазині, я так розумію, так? Є подібні аксесуари. Да, да, загалом, да, чи да, важко опанувати таку технологію? І можуть її, наприклад, зараз, коли ми, до речі, робитимемо зараз прекрасний букет, опанувати таку технологію? Трішки часу. Трішки терпіння. Ну, це головне. І робота, робота, як ми говорили вчора. Не обов'язково робота. Потрошки, потрошки, щоб не набридло. І виходить ось такі от композиції. Прекрасно. Пані Наталя, загалом, як довго вчитися робити квітку? І чи є, таке, до прикладу, там якісь, з чого варто почати, з яких квіток? Такі лайфхаки, скажімо так. Які найлегші, які найтяжчі у виконанні? Найлегші, мабуть, тюльпанчики. Ага. Потім ідуть бутончики рози. Я вам зараз прямо зараз покажу. Так. Ось так. Цукерка. Цукерка може бути люба. Бажано, щоб кругленька вона була. До речі, по формі. Це хотілося запитати, чи завжди ви використовуєте круглої форми цукерки, чи вони можуть бути різної форми? Ні, зовсім різної. Ось тут є в мене квадратні цукерки, вони просто підогнуті, і тому не видно, що це квадрат. А зручніше всього користуватися, звичайно, кругленькими. Ось якщо це квадратна цукерочка, то краї підгибаються. І ось і так робите от... з нею все одно кругленько. Да. Власне, давайте спочатку. Що нам потрібно? Нам потрібна якась ось дерев'яна паличка, да, шпажка, я бачу, що шпажка. Шашлична шпажка. Як ви закріплюєте потім на неї цукерку? Цукерку? Дивіться, за допомогою тейп. Чого? Тейп. Така ленточка, яка дуже добре, дуже міцно держить цукерку, держить все, що завгодно вона тобто може держати. Тобто ніякого клею? Тобто це без клею, так. Так. Я думаю просто, що це так клеїться. Якщо хтось тільки починає, то може, звичайно, використовувати скотч, але не бажано. А коли... чому? Ну, незручно виймати потім цукерку, потім не... Ну, і вигляд вона матиме, в принципі, не така, якщо брати стрічку. Так. Ні, не розривати. Я вже бачу дівчину, знаєте, яка зручно, та, намагається все розірвати. З'їв одну і все, сказав спасибі. Да. А це, дивіться, просто на тип намотав, потім береш гофробумагу, да, кладеш сюди цукерочку, ось так от завертаєш, вигибаєш. О, і тюльпанчик. Ні, і трояндочка, бутончик. А, трояндочка. Бутончик, трояндочка. Да. Щоб він у нас був кругленький, отут, зрізаємо. Мені здається, що трояндочку робити найскладніше, так ви казали? Трояндочку велику складно робити, а бутончик складно. А скільки часу, якщо говорити вже про складність, скільки часу? От, давайте, наприклад, візьмемо, от який тут найграндіозніший такий букет, який ви, на який мені ви витратили здається, набагато часу? Біля от такий, тебе, да, мені так здається. От скільки часу ви витратили на цей букет? Ну, мабуть, години 2,5 трошки більше. 2,5. Так це, в принципі, ну, небагато з огляду на те, що ну, це хендмейд, скажімо так. І да, потім це... виходить таке прекрасне творіння, скажімо. Бо мені, як... наприклад, дуже подобається. Дивіться, закінчимо з цим бутончиком. Так, так. Потім ми беремо з тої ж гофробумаги, робимо чашечку, чашелисточок. Бачите, вже більш схоже на... Дуже на схоже на реальну. Так, да, на реальний бутончик троянди. І знову... І знову... Обмотаємо. Це знову гофра, так? Чи це тейп. Ага. Ось такі
Стрічки, скажімо так. Стрічки, тоненькі, так, це тейп. Потім, якщо потрібно, якщо є бажання, додаємо листочок. Так, листочок додаємо. І такий от бутончик у нас виходить. Бачите? Швидко. І обмото так, дуже швидко. Дуже швидко. Ну, це ж у вас, це скільки ви вже займаєтеся таким мистецтвом? Це ж у вас вже... 12 років. Скільки? 12 років. 12 років. Слухайте, мені здається, що про квіткові букети ми дізналися буквально, ну, рік-два тому. 12 років. Це бом такий, да? Це якби модно. Так, стало. А взагалі вони давно вже є, давно. Їх дарували, їх приємно було дарувати і приємно було получати, тому що вони гарні, вони довго стоять. Живі квітки, вони в'януть. Звичайно, жива квітка, то є жива квітка. Але це теж воно зроблено, ну, це з любов'ю, цікаво, руками. І вони таке, так. Це хендмейд. Загалом, а чи можна в них, ми казали, що бачу, тут бусинки різноманітні, там, ну, да, різноманітні такі квіточки. А можемо ми додавати от, реальні, живі квіти? Звичайно. Чи, ми дуже часто ми виготовляємо з живих квіток. І чому? І живі квітки, і цукерки. Два в одному. Два в одному. За двох зайців, я ж говорила. Да. Щоб ти взяв до уваги. До речі, букети з цукерок люблять не тільки дівчата. Не тільки. Так. А їх дуже часто дарують і чоловікам. І ті, хто дуже не любить солодкого, вони якраз їх дуже люблять. Їм подобається. Ну, це, я, наприклад, зрадів би такому подарунку. От дивіться, що... наприклад, такий букет. Ну чому б ні? Так, звичайно. Ну, наприклад, я, знаєте, я, наприклад, ну, не дуже люблю от зрізані квіти, а от отримати такий подарунок, такого букету. Ну, теж, ось ми показали про те, як робиться квітка, зараз наші глядачі дізналися, а як ви їх закріплюєте? Тому що, ну, якщо тут ваза, то зрозуміло. От, а як, до прикладу, ви... На такому, скажімо так, кареті. Це... Так, угу. Це... На кареті. Для моєї принцеси. Дивіться, бачите, тут сердечки, це, так, мабуть, так, так, до Дня Валентина якось воно більше підходить. І, ну... Це клей чи це ви просто вставляєте туди? Ні, це зробиться на клей. Це я зробила спеціально, щоб показати, що воно є, не закріпила його, а взагалі на клей. На звичайний клей для пістолета. Вони кріпляться і дуже-дуже так от міцно держаться. А як, до речі, обирати підставки таке? Це, я так розумію, це все, що завгодно може бути? Все, що завгодно. Можна... Лишився один бокал в тебе з колекції з шести. Ось і ви виборите. Саме так, дивіться, як вийшло, бачите? Це, і дуже все, я так розумію, неймовірно, це гарно. Сіль, так я розумію, що це пісок, декоративний пісок. Да. Ось так, Денисе, вчити тебе і вчити. Дякуємо вам, пані Наталю, за цей міні-майстер-клас. Дозвольте мені цю трояндочку, я її продемонструю нашим глядачам. Ось такі квіти ви тепер можете навчитися робити самостійно. Майстер-клас ви можете ще раз переглянути на нашій сторінці у мережі Facebook, для того, щоб знати, як це зробити. А я ж нагадаю, букети з цукерок ми робили з майстриною Наталією Рябчун.